Бугайли, в перекладі з кримсько-татарської «гнила вода». Свою назву, скоріше за все, водойма отримала через цілющі грязі, які неприємно пахнуть. Там как бы такое двойное дно было и очень такие вот грязи. Целебные? Я думаю, да. Зараз у озера пустельні, навіть космічні пейзажі. Колишнє дно Бугайли вкрите тріщинами і побутовим сміттям. Місцеві розповідають, що зовсім недавно тут ловили бичків, карасів і навіть карпів. Риби було много, ловили там. Я сама рибачка. У місцевих є версії, чому лишилися без водойми. Може, родники заїлись, може бути, із-за того, що водойми понаділи, щасні. Из-за того, что кто перекрыл воду? Украина. А потому что? С Россией не очень-то. Думаю, от жары 42 градуса было в июне. Очень жарко. Это у нас оно второй раз уже пересыхает. Бугайли входить в Євпаторійську групу озер і буквально за кілька метрів від Чорного моря. Наповнюється природніми опадами, підземними джерелами і двома невеликими струмками. Ми сьогодні говоримо про те, що більше двох третин Криму, вони мають надзвичайно гострий дефіцит водних ресурсів. Ми вирішили прослідкувати динаміку наповнення озера за допомогою сервісу Google Земля. Ось перше наявне на сервісі зображення Бугайли. Озеро та сусідній струмок повноводні. Найобмілілішою водойма була в 2014-му. Проте і в озері, і в струмку все одно була вода. Далі динаміку обміління добре видно за струмком, що наповнював озеро водою. Цього року воно теж висохло повністю. Жителька села Фрунзе підозрює, що в усьому винуваті сусіди із села Теплівка. Там всі держуть теплиці. Вони собі зробили з цього ручя водоотводи на поля в теплиці. Вода тупо до нас не доходить. Заходимо на мапу і дійсно, тут ледь не в кожному дворі теплиці. Загалом ми нарахували понад 700 тепличних тентів, а з 2016-го поруч із селом з'явився ще один тепличний комплекс розміром у 9 футбольних полів. І всі вони для поливу звідкись беруть воду. Просто громадне кількість цих теплиць, вони чим-то повинні рішатися. Щоб не платити за воду, ла-ла-ла, ну ви поняли. Нам до рук потрапив ось цей документ. У ньому голова Фрунзенської сільради просить комітет водного господарства Криму виділити гроші на розчистку джерел і відновлення водойми. Администрация Фрунзенского сельского поселения Сакского района Республики Крым сообщает о бедственном положении, сложившемся с озером Бугайлы. В настоящее время озеро и питающие ручьи пересыхают. В связи со сложившейся ситуацией просим включить финансирование в рамках федерального проекта сохранения уникальных водных объектов. Але жодних публічних повідомлень щодо проблемної ситуації з озером Бугайли немає. Кримські ЗМІ теж про це не говорять. А ситуація з пересиханням водойм Криму значно ширша, ніж одне озеро. Ось сусідній Сімферопольський район. В принципі, осадки були, ну, як би, наповнення озер нульове. Схід Криму – Марфовське озеро. Висохше. Південь Криму – Кизилівське озеро. Всю життя сюди приїжджали, тут було озеро. І в прошлом году приїжджали, було озеро. Зараз я приїхав, я просто так удивився. Озеро повністю висохло. Нестача води і обміління водойм у Криму почалося з 2014 року, коли після російської анексії зупинилася подача води єдиною прісноводною артерією – Північно-Кримським каналом. Ми вже розповідали про це у спецвипуску під назвою «Крим без води». Крим сьогодні залежить від природно-кліматичних умов. Якщо є сніг і опади, то Крим має воду. Якщо снігу і опадів немає, води немає. По кримським телеканалам говорять, що в найближчі 5 років у Криму на вирішення екологічних проблем Росія виділить 4 мільярди рублів. Та здебільшого ці гроші планують освоїти на боротьбі зі звалищами та сміттям. Про порятунок висохлих озер і річок мова поки не йде. Ігор Токар, Микита Ісайко для Крим Реалії.